У 2022 році завершена програма збереження, вивчення та популяризації Більського городища на період 2018-2022 років, яка затверджена рішенням другого пленарного засідання 18-ї сесії Полтавської обласної ради 7-го скликання 29 грудня за номером 584, по якій у 2022 році використано 61 тисячу гривень, а саме 7 тисяч за напрямом поліпшення матеріально-технічної бази, 54 тисячі за напрямом наукова та пам'ятно-охоронна діяльність. Станом на 1 січня 2023 року загальна кількість об'єктів та пам'яток культурної спадщини Полтавської області становить 3059. З них національного значення 90, місцевого значення 1935 і щойно виявлені об'єкти 1034. На виконання розпорядження начальника облвідської адміністрації номер 120 23 лютого 2023 року про організацію роботи з наповнення баз геопросторових даних геоінформаційної системи Полтавської області проводиться робота щодо збору необхідної інформації для наповнення вказаної системи, а саме уточнення адрес у зв'язку з процесом декомунізації, можливі перейменування вулиць, гіс-координати, стан об'єкту, баланс утримувач. Нагадаємо, що у 2021 році Полтавська область була учасником пілотного проєкту Міністерства культури та інформаційної політики України з впровадження електронного обліку об'єктів культурної спадщини Державний реєстр нерухомих пам'яток України на базі геодезичної інформаційної системи. На сьогодні даний реєстр тимчасово не працює. До списку історичних населених місць України в нас в Полтавській області внесені 13 населених пунктів Полтавщини. Станом на квітень 2023 року історико-архітектурні опорні плани розроблено на всі 13 населених пунктів, проте погоджено та затверджено лише 12.